Вітаємо всіх в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Ми продовжуємо наш цикл лекцій про історію Харкова та Слобожанщини. Наш незмінний лектор Андрій Парамонов, а також другим лектором сьогодні, співавтором, буде сомельє В'ячеслав Каташ. Прошу вам слово. Добрий вечір. Радий вас вітати в прес-центрі «Накипіло». Вже тому, що ми сьогодні живі, тому що зібрались тут. Сьогодні поруч зі мною один із найкращих сомельє міста Харкова – В'ячеслав Каташ. Я не настільки спеціаліст у винах, щоб одному потягнути таку тему, але хочу сказати, що вона безмежна. Можна розповідати про деякі напрямки, і я сподіваюся, що якщо у вас буде бажання, от ми будемо робити нову програму разом із В'ячеславом «Діалоги історика і шинкаря», де вже будемо деталізувати ту інформацію, яку ви сьогодні почуєте. Ну, а сьогодні невеличка репетиція. Ну, і звісно, що я вважаю, було б непогано, якщо б щось би покуштували, спробували, тому що розповідати одне, а інше все ж таки хоч трішечки зрозуміти, що воно там на смак, це вино. Взагалі, я доволі недавно сам почав употребляти вино. Мені дуже подобаються італійські вина. Хоча і раніше теж щось там бувало. І я, як представник національних меншинств, яка любить більше горілку, і, звісно, що вино не дуже надавав перевагу. Але от, працюючи в архіві, мені зустрічались там різні моменти, пов'язані з продажем вина. Ну, я спочатку не особо звертав уваги на це, бо, ну, вино і вино, подумаєш. От гаряче вино, тобто саме горілка, воно мене цікавило тоді більше. І тут я бачу інформацію про одного із таких моїх улюблених героїв першої третини 19 століття, купця другої гільдії Івана Тараканова, який проживав і, власне кажучи, дав назву провулку. Якщо ви будете їхати по вулиці Римарській, наприкінці поворот направо на Сумську, оце і був провулок Тараканівський. Потім його там доля була різна, там він перейменований був. Але спочатку це був Тараканівський, тому що там стояв великий маєток і двоповерховий кам'яний будинок з підвальним поверхом. От. І там був погрібець винний, де він торгував вино. Ну, все б нічого, але виявилося, що коли він трішки відтягнув сплату за акцизи, то у нього було заарештовано вина виноградного на 50 тисяч карбованців сріблом. Щоб ви розуміли, це не менше 1000 бочок вина. В кожній бочці, ну, там більше 250 літрів. І тут я трішки розгубився, тому що для кого це вино? Тобто, хто його міг би потребляти в такої кількості? Тим більше, що я вже як видавець видав там деяку книгу по кількості, і книга «Харківська старіна» нашого старожила Василя Карпова, художника місцевого, де він описував деякі моменти, пов'язані з вином, і що от був такий купець теж другої гільдії Сергій Костюрін, який торгував вином, і у нього був там підвал, каптенармус, і він туди запрошував якихось там людей, яким потрібні були гроші. І він спочатку нічого не давав, а накачував їх лісабонським. Сам він його пив як воду. От, ну, а люди не могли довго витримувати цей напій. Ну, тобто, зрозуміло, що мені так казали, що ніхто тут не дуже до цього вина і ставиться. Ну, а далі вже час спливає, інформації з'являється більше. От, скажімо, у 1819 році у Харкові до 10 купців,
тільки купців, які торгують виноградними винами. Це теж починає якось бентежити. Да що ж це за таке? Для кого? Тут населення 30 тисяч взагалі, а і більше ж не буде його пити. Це ж і діти, там і старі люди, там і селяни, для яких виноградні вини взагалі не потрібні. Потім в ті ж роки не купці, але іноземці, один француз, один англієць, вони теж торгують винами виноградними. Француз своїми винами з Франції, а англієць іспанськими, португальськими. Тобто весь час якась інформація, яка мене напружувала, що ну, так не може бути. Але згодом, коли вже пройшов деякий час, інформації пішло більше, і от можна сказати, що дійсно виноградне вино було дуже популярне серед окремих верств населення, і виявляється, що це цілком зрозуміло. Першими, хто почав вино пити в великої кількості на території Слобідської України, в тому числі і Харкова, це були волохи. Волохи або молдавани, якщо хочете, які з'явились у нас у 1712 році. Був такий відомий прусський поход, невдалий, Петра І у 1711 році, коли його турки могли полонити. От, і він викрутився, але поруч із ним в тому прусському походу приймали участь на його боці волошські дворяни на чолі з їхнім господарем, князем Кантеміром. І цей князь Кантемір, у нього виходу іншого не було. Тобто, якщо б Петро І переміг би турків, тоді да, все було б добре, то він би там би правив на своїх землях. А так він програв. І прийшлось Петру забирати їх з собою. Де їх розміщувати, було незрозуміло спочатку, але у 1712 році був заарештований бригадир харківських полків, генерал-майор Федір Володимирович Шедловський, у якого на теренах слобідських полків було дуже велика кількість маєтностей. І от саме на цих маєтностях вирішили розмістити волохів, волошських дворян з їхніми там підданими. Ну і звісно, що ці люди спочатку щось з собою привезли, а потім вони почали потребувати якісь вина. Да? І тут на їхню користь спрацювало те, що у Харкові вже давно було 4 ярмарки, і грецькі купці привозили різні товари, вони смикнули, що можна привозити для волохів вино, і почали спочатку привозити з Волохії. І от я передам слово Чеславу, тому що я не розумію, яке це волошське вино взагалі можливо сьогодні, тим більше тих часів, або що було б схоже на те вино. Дякую за запрошення, по-перше, добрий вечір. Мені дуже приємно взяти участь разом з вами. Завжди слідкував за вашою творчістю. І коли взагалі у вас виникла тема вина, ну, думаю, ну, тут же ж потрібно дійсно поспілкуватися. Ми, мабуть, згадаємо першу нашу зустріч саме з вином трішки пізніше. А зараз дійсно завжди цікаво, а що ж це було за вино тоді? Бо сьогодні ми знаємо з вами більше міжнародні сорти, які там називаються Шардоне, Мерло, Каберне. А чи були вони тоді в Волохі? Волохія, Молдова, Румунія, можливо, частина Закарпаття. І дійсно цікаво, що це могло бути за вино. Ну, по-перше, мені здається, червоного я не знайшов отак одразу, бо ми раптово збиралися. А ось біле, яке, можливо, було тим самим вином, я все ж таки сьогодні готовий вам презентувати. І більш того, це такий натяк, що у нас сьогодні буде ще практична частина. І ми обов'язково спробуємо відчути, спробуємо, бо це було зовсім інше вино, ніж те, яке ми сьогодні будемо. Чому інше? Тому що зовсім інша технологія, але назва того вина, можливо, була та й сама, яка і сьогодні у нас є.
І це назва Тютюкурук. Дивна назва для Волохи, але все ж таки, більше, мабуть, вона нагадує щось таке турецьке, східне, дійсно, турецьке, східне. І в перекладі українською мовою це лисячий хвіст. Чому лисячий хвіст? Тому що гроно цього винограду дуже-дуже схоже на той самий пухнастий лисячий хвіст. Сьогодні цей сорт є автохтонним українським сортом. Знову-таки з назвою Тютюкурук. Але чому він є автохтонним? Тобто притаманним Україні і тим сортом, який вже тут культивується не перші 100 років. З'явився він, також історична довідка, десь в 5 сторіччі. Далі були різні трансформації. Звісно, що з'явився він пізніше на теренах Бессарабії, Волохії разом з турками, як знову це не дивно. І врешті-решт, як він з'явився в незалежній Україні? Його знайшли, як знайшли, ідентифікували винарні, яка називається Шабо, виноробня. І вони сьогодні мають найбільші посадки цього винограду. І у нас є з вами змога трішечки дотикнутися до історії, до того вина, яке, можливо, приїхало колись сюди і приїжджало разом з волохами. Тому сьогодні буде подорож і фактично. Цікаво, що греки продавали волошське вино на око. Як ви думаєте, що це значить на око? Не на глаз, да? Тобто, ні. Око – це османська метрична міра, яка дорівнюється близько там від 1 літру до 1,5 літра. Чому такий розбіг? Це міра об'єму, да, і міра вісу, але все залежить від самої там жидкості, речовини, да, що міряється. А по-друге, у нас в Україні весь час були такі моменти, що, скажімо, різна там міра, там якась лубенська або київська, або там Ніжинська, да, і Чорнуська була там якась міра, да, тобто все було по-різному, да, в кожному там полку на Гетьманщині. Ми до цього ще якось доторкнемось. Ці грецькі купці згодом, пан В'ячеслав мене на одній з попередніх зустрічей питав, а коли ж наші вітчизняні вина з'явились тут у нас у Харкові, натякаючи, що вітчизняні вина – це саме з Криму. Але в Крим у 18 столітті був ще під кримськими татарами, кримське татарське ханство. Тому, можливо, можна називати це наші там, да, вина природні чи ні. Але кримські татари вина не виробляли. Виробляли вино грецькі монастирі, причому які знаходились в гірній частині Криму. І там дивуєшся на ту кількість, які там монастирі виробляли. Найбільше, що я знаходив, це 300 тисяч літрів на рік один монастир виробляв. Вибачте. Звісно, що не для себе, а на продаж. І грецькі купці продавали. Кримські вина у 18 столітті продавали на кварти. Причому кварта використовувалась Ніжинська. Я не знайшов її розміри, але здебільшого кварта – це 1/10 відра. Якщо ми там візьмемо, була звичайна кварта, потім була київська кварта, була ніжинська кварта, бачите, який там розміг, вони чимось відрізнялись. Ще треба сказати одразу, що вино продавали дійсно ж не в відрах, да, тут у Харкові. Тобто прийшов з відром, виніс виноградного вина, поніс собі додому. Саме в квартах його і продавали. Кварта – це чотиригранна пляшка. В цій чотиригранній пляшці люди собі купували вино на розлив. Пізніше з'являться у нас і пляшки, звісно. Тобто грецькі купці доволі цікаву нам історію принесли. І треба сказати, що у нас була грецька громада дуже потужна. Вулиця Грецька досі існує у Харкові, це старовинна її назва. Вони здебільшого прийняли православ'я,
причому там майже одразу. У нас відомі там люди, які були і там сотниками, і в регулярних військах поручиками з цих греків походячи. І Іван Анастасійович Греков був тим у нас старостою церковним Успенського собору, дуже багато вкладав в будівництво нового собору. От. Так що це цікаві постаті. От. І з того часу, як у як з'являється побудована верніше, Російською імперією Херсон, от, який стає містом, через який починають приходити товари, то греки почали привозити до Харкова грецькі віна або архіпелажські. Ну там трішки я далі до цього дійду, але наступна якби момент, який хто у нас використовував багато вин, це місцеве дворянство, яке, будучи ще на чолі там козаків, козацькою старшиною і приймала участь в семирічній війні, то вони воювали з Пруссією, і з Пруссії, ну, мабуть, там познайомились спочатку, а потім з Пруссії потягнули доволі значну частину з собою вина. Звісно, що раз це Пруссія, то це вина Рейнські. От, і з того часу у нас в маєтках поміщицьких вони будували ці погрібці. Я намірено називаю це не льох, а саме погрібець. От, тому що все ж таки льох для мене це щось інакше, от, для інших цілей, а от для вина це саме погрібець. Так от, вони будували Рейнські погреби, вони так і називались і до кінця 19 століття. Тобто вина вже були різні, але назва все ж таки в маєтностях залишалась так. І от саме Рейнські вина, вони теж набули популярності серед дворян і після вже закінчення війни, під час от, вже правління Катерини ІІ, то ці Рейнські віна приходили до Харкова через Петербург і Москву, тобто через столиці, от, де взимали державні пошлини як таможені. Та? А в Харкові продаж вина звичайного чоловіка, який би торгував, коштувало 500 рублів на рік. Ну от щодо Рейнських він, чим вони у нас цікаві, чим вони відрізняються, може В'ячеслав щось доповнить. Я невеличке доповнення щодо Рейнського вина. І знову ж таки ми з вами ну, подорожуємо в історії. Якщо ми згадуємо Німеччину, то взагалі це країна білого вина. І там ну, майже 80-90% виробляється білого вина. І коли ми говоримо про Рейн, Мозель, то це біле вино і сорт винограду Рейслінг. І таким чином з'являється мода на вина з Німеччини, на рейнські вина. І якщо ми про наше українське, то врешті-решт вже в 17-18 сторіччі виникає виноробство на заході України, а точніше на Поділлі. Його ще називають теплим Поділлям, ну це Кам'янець-Подільський. І саме там з'являється якраз Рейслінг. Але все ж таки погодні умови для рейслінгу ну, доволі суворі у нас. Що врешті-решт, які рішення знаходять винороби? Звісно, що це селекція. Потрібно зробити такий сорт винограда, який би витримував, які там наші іноді українські 25-. Тому виникають селекційні гібридні сорти. І ось сьогодні я навмисно не розповідаю про виробника, бо це наостанок ми будемо розповідати, звідки це віно. Але я розповім вам про сорт Йоханнітер. От якраз Рейслінг є чи татом, чи мамою сорту Йоханнітер. Якраз цей сорт може витримувати у ті 20-25 градусів морозу і давати чудові вина. Ну, а ви переконаєтесь трішечки пізніше, наскільки це чудові вина. Тому ми спостерігаємо, я так розумію, вже друге століття, коли формуються смаки містян, смаки слабожан щодо вина. А в мене до вас, пане Андрію, є питання.
Коли читаємо, ставимо собі питання, не знаходимо, і, звісно, ми хотіли б почути питання, відповідь у професіонала, який значно більше проводить часу в архівах. А скажіть, будь ласка, коли ви читаєте, чи згадуються якісь назви вин, якісь виробники вина, чи все ж таки споживач, містянин, харків'янин, він орієнтувався більше на авторитет не винороба, не тої зони, звідки то вино, а все ж таки на авторитет купця? Трішки зарано, тому що дійдемо до цього. Да, дійсно, такі моменти є, і ми до них повернемось. Тому все ж трішки хронологічно будемо просуватись. Ми, я думаю, що не будемо сьогодні брати тему сковороди, тому що дійсно він якби любив там вина, от, хоча це окрема краща тема. От. Далі я хотів би трішки розповісти про вино угорське. Угорське, яке з'явилось саме завдяки тому, що існувала в Україні така такайська комісія, яка відшукувала вина в Угорщині для імператриці Єлизавети Петрівни. І, власне кажучи, Григорій Саєш Сковорода деякий час нібито приймав участь у цій комісії. Ну і нібито після того він любив ці угорські вина. От, до речі, те, що він любив сир пармезан, це теж відомо. От, ну і оскільки він більше всього любив спілкуватися із німцями, от, вважаючи їх за найкращу націю після українців, то, звісно, що він любив і рейнські вина. Але от такий цікавий момент про угорські вина виникає у Харкові з приходом ректора Стойковича. Афанасій Стойкович, професор, який очолював Імператорський Харківський університет. І саме чому ми знаємо про його діяльність як виноторговця. Людина мала владу над величезною кількістю чиновників, які входили у Харківський учбовий округ. Це 1810 роки. І це не тільки у Харкові, але й всі губернії, які були поруч і входили до нього. Це Херсонська, Воронезька, Курська губернії. І на цих територіях скрізь були формувалися нові вчилища, там були викладачі. От. Ну і звісно, що коли ці училища будувались, були підрядники, тобто купці, які отримували підряд на спочатку будівництва, потім на поставку там паперу, поставку якихось там їжі, да, для учнів, посібників і таке інше. Тобто величезна кількість людей. І от що він робить? Тоді відомо, що до Харкова приїжджало багато викладачів з іноземців. І він кожному іноземцю доручав привезти якусь кількість вина. А чому? Тому що кожен іноземець міг везти безпошлино товарів на 3 тисячі рублів. І от саме цим використовувач вино приходить. Ну і дійсно тоді вже були відомі вина і покраще, ніж угорські. Але щоб його було розповсюджувати швидше, що він робить? Він тільки з тими підписує контракти з купцями на побудову там училища, які буде торгувати його вином. Причому вдало торгувати, а не просто так, що воно там лежало. І у нього пішов дуже добрий бізнес, але він не дуже вдало наїхав на мого улюбленого харківського архітектора Євгена Олексійовича Васильєва. І коли він це зробив, причому там по різних там дрібницях, от, то Васильєв, як людина, яка розбирала свій юриспруденції, почав проти нього юридичну війну і добився звільнення Стойковича саме от по цих моментах. Але що ми маємо після того? Стойкович продовжував жити деякий час у Харкові, торгувати винами. Тобто у нього була дуже добра
вже наработана співпраця з людьми, тобто він торгував вином вже на законних основаннях. А от що цікаво, що коли люди приїжджали до Харкова, вони відмічали, що у Петербурзі, це ж 1813 рік, 14 рік, йде війна з Наполеоном, і добрих вин, особливо шампанського, немає. І воно коштує від 25 до 40 рублів у столицях і підробка. А у Харкові, завдяки Стойковичу, за 5 рублів можна було купити справжнє шампанське. І ще треба сказати, що Стойкович перший почав привозити у Харків цимлянське вино. Це із станиці Цимла, війська Донського. От, це такий, ну, грісте, да, місцевих виробників. Угу. От, ну і, власне кажучи, про угорське, що ми можемо ще сказати? Ми можемо показати. Да, можна да, показати, і може ви додасте трішки. І додати. Ну, взагалі-то угорці своє такайське, а це більше такайське, вони називали його, бачите, яка краса, я зараз розповім трішечки про цю пляшку. Вони його вважали золотом. Бо воно дійсно не тільки на вигляд було золото, але й приносило доволі багато грошей угорцям. І якщо про смаки і про подорожі, завдяки смакам, то я б хотів би сказати так, що саме ось вино токайське, яке зроблено за тими технологіями, які виникли ще в 17 сторіччі, я думаю, воно дає от той незмінний смак, який ми можемо відчути. Майже незмінний. Чому? Тому що в ті віки споживали більше солодке вино. Ну, воно таким виходило. Ну, це довга історія, чому воно таким виходило. Потім мода змінюється, і вже наприкінці 19 сторіччя, в 20-му, є вже чисті, сухі вина, які з мами і споживаємо. А токайське спочатку воно було солодким, і залишається зараз деяка частина його солодким. Для того, щоб, ну, на жаль, їхали ось воно в такому стані зараз, бо цьому вину вже багато років, і тут не самий коштовний варіант, тобто це вже не вино, це, мабуть, вже якийсь напій, який складно вже назвати вином, бо воно окислилося, випало в осад. Але якщо воно постоїть трошечки, то ми побачимо, що тут є вилита угорська корона. Ну, тобто ось воно ставлення до того вина. І на вдоказ того, як вони ставляться до свого вина, тут дві цитати з гімну Угорщини, який сьогодні співається, який сьогодні грається. І ось звучить це так. «Господи, виноградний ти нектар нам у такайських горонах леш. Благослови мадяр гарним настроєм та достатком». Ось про це. Ну, тобто, ось ставлення нації. Мені б дуже хотілося б, щоб ми хоч трішечки частково ставилися до рідного вина. Ось таким чином, як угорці. А що стосується сьогоднішньої долі токайського в Україні, воно присутнє, а точніше угорського вина. Токайське присутнє, але, на жаль, все інше вино, яке в Угорщині, на сьогодні, ну, немає такого попиту, як це було у ті часи 19 століття. Ну, можна додати, що у Харкові був такий представник шляхти угорської Чонграді, який мав трактир, готель у Харкові, і він першим розпочав розливати угорські вина у пляшки. І підписував саме своїм ім'ям, і звідси саме, з Харкова, вони виходили і до Петербургу і Москви. Тобто людина дуже поважно до цього відносилась. Як маються деякі докази того, що він мав свої маєтності виноградники у Угорщині, і там привозив звідти вже своє власне вино, чому і мав ставити своє прізвище. Ну, тут можна сказати ще, от, перейти до деяких моментів. Ви, мабуть, Цебрікова чули, хто ходить на мої там вечірні бесіди, коли ми були в іншому приміщенні, от у Харків Today, то там я розповідав про Цебрікова, але от дві цитати можна додати, які, до речі, характеризують, які ж саме вина у нас торгували і використовували
люди, чиновники високого рангу. Тобто от на обіді у губернатора буде російською, тому що такий документ. Угощення яствами було саме розкошне. Віна дорогі в ізобілі, пантак лучший, мадера, малага, бішеф отмінного вкуса, венгерська стара, котором найбільше снабжають харківських жителів, вийшовши в відставку професор Стойкович, виписуваний в великому кількості прямо із Венгрії. Прекрасна цимлянська, вкусом несравненно превосходніша теперішнього нашого підділеного шампанська. Рідкі наливки, також хорошими вінами, а не пені, як в старову бувало, наліті на різні ягоди. Тобто тут в Бішов це теж не суто вино, а це померанце настояне на вині. А от Пантак, я так розумію, це французьке вино. Це Бордо. Це Бордо. Це перший виробник, який поставив своє ім'я на виноградні вина, так я розумію. От. Ну і друга цитата – це «Ужин у Цебрікових». Тут цікавий момент – що він описує про такі вина, як Алонське і Санторінське. Це грецькі вина, і вони креплені, так? Я думаю, що так. І Алонське я дуже довго шукав взагалі, що це таке. От Санторінським простіше, це остров в архіпелазі. І чомусь це Санторінське було дуже популярна, тому що використовувала православна церква під час причастій. Тобто те, що потім в радянські часи було там кагором. Да? Ну, це різні, звісно, вина, але все одно близькі до цього. Да. І от описує він також одного... А чому саме у Цебрикових зайшло про цю вечерю? Тому що вони почали пригощати гостей винами. А вони смакують, кажуть, нічого собі, де ви такі взяли? А виявляється, був такий професор університету, який вирішив піти шляхом Стойковича, а трішки інакше. Нельдехен, німець, який виписував сам вина. Тоді вже формувався ще Таганровський порт. Він не те, що формувався, він вже існував і доволі так серйозно перетяжував по поставках різної продукції. Ну і от він, там якісь у нього були друзі чи знайомі, він звідти брав різні вина, подешевше, привозив у Харків, продавав він ведрами. Цікава особистість, тобто його друзі, професори в університеті брали ці ведра, вина коштувала, їм подобалось, і тоді вони замовляли ще і вже більше. Все через дегустацію. Да, тобто, і він же що робив? Він розбавляв їх водою і продавав. Вони бачать, що воно не те, повертають, а він таке саме їм дає. Тобто гроші пропали. А потім вони перестали у нього брати вина. А людина вирішив продати їх на ярмарку, причому продавав вже не по 10 рублів за відро, а по 15, але все одно розбавлена. І от це така людина, про яку, як ви у нього купили вино, це те саме ми коштуємо, а йому кажуть, ну да, хоча треба згадати, хто такі Цебриків. Це був статський радник, радник губернського правління. Я думаю, що ніякому професору, який би чим би він не торгував, сваритись з такою людиною було не варто. Тому йому він, звісно, продавав добре вино. Ну от, що стосується обіда у губернатора. Ну і далі у нас трішки середина 19 століття. Власне кажучи, у нас назва ж про погрібці, да, які були... вина і що там ще поруч із ними продавали, то тут треба сказати, що у Харкові було декілька погрібців, де можна було купити вино оптом, в роздріб і скуштувати вино. І там були деякі доповнення, да? Тобто що можна було купити. Скажімо, маслини було у всіх погрібцях, в'ялене м'ясо. Причому не зрозуміло, де вони його брали. Тобто це в'ялене м'ясо, тобто чи це власна була
якесь виробництво, чи вони все ж таки привозили його звідки. Але те, що Акарака робилась у Харкові з давніх давен, тобто це зрозуміла річ, можливо, мова йде саме про них. Далі, люди, коли приходили до цих погребців і бачили, що торгуються маслинами, вони починали питати про інше селення. Тобто там огірки, помідори. І тим продавцям прийшлося торгувати цим, тому що попит є, чому б ні. Тим більше ти там знаходишся у підвалі. От. Далі цікавий момент про сири. Сири, ну тоді самі відомі був, звісно, пармезан. До речі, деякий час його виробляли у Харкові, чи під Харковом торгували тут. Потім був дуже популярний сир Стільтон, це англійський, але здебільшого готували його саме тут. І французький теж подкес, але теж готували саме у Харкові. Коли один із продавців вина вирішив завести свій погрібець, він шукав довго людину, ну як я от сьогодні на вечірку, да? Хто б міг би вдало торгувати. І він їздив по Франції, знайшов такого дідуся, який лишився своїх виноградників. І він його перевіз у Харків, от, і він тут йому торгував. І коли той спробував сири, які торгують там інші люди, і те, що пропонував власник цього погребця, то він сказав, що ні, це не годиться, це на сміття. І контролював сам виготовлення сирів. І саме завдяки цьому торгівля вина була краще. Ну і були вже перший погрібець, на якому використовувалися власні вина з Криму. Це Анна Бергейм. Ви всі, я думаю, знаєте, що таке ласточкине гніздо. От. А вона була власницею маєтності, де побудували це ласточкине гніздо. У Харкові їй належав будинок, але для цього свого погрібця винного вона орендувала приміщення у купця Карпова і наняла людину, яка тут їм цими винами торгувала, але не вдало. І доволі швидко розорилась. Тобто цей опит вина, продажу кримського вина у середині 19 століття, він був доволі невдалий. І, до речі, що цікаво, от ще наприкінці 18 століття, там початку 19-го, середини 19-го, щоб відкрити будь-який заклад, будь-то там ресторація, якась кав'ярня, трактир, готель, треба було заключити контракт. По цьому контракту ти маєш отримати дозвіл на цю торгівлю, сплатити акцизи, і в контракті прописувалось, які саме напої повинні були бути. Так? І серед іншого декілька видів вина, тобто бургундське обов'язково, потім португальське, там іспанське, повинні бути грецькі, але, що цікаво, з кримських вин не називалось жодного. А от пізніше всі, хто вже торгував кримськими винами, то їм прийшлось нібито з нуля починати завойовувати цей ринок. І ми бачимо, що на початку вже 20 століття це вино набуває більшої популярності, особливо, коли розпочинається Перша світова війна, поставки вина з Франції, Португалії, Іспанії були вже обмежені, і дійсно це вино, воно стає, займає вищу, так скажемо, ланку по продажу. Ну і от ви питали, які вина можна було спробувати у Харкові. Ну, із білих, да? Угу. Кримське Бордо. Чудово. Сотерн Віндеграф. Сотерн. Потім із красних Шато Лафіт, Шато Ларос, Марго, Шато Марго. З бургундських Шамбертін. Шамбертін Клода Вуже. Я вам скажу, Шаблі. Гарний вибір. Гарний вибір. 5 рублів. Шамбертін Клода Вуже.
із Рейнських, ну тут мене цікавить Йоханнесберг, так. Звичайний коштував 5 рублів за пляшку, а Йоханнесберг кабінет 10 рублів. Так от, я на одному аукціоні випадково знайшов, що вино 1846 року, яке вони тоді торгували, коштує там декілька тисяч євро. Я думаю, багато є бажаючих купити саме таке вино. Херес старий, Херес дуже старий, Херес Вікторія, Херес Імперіал, Лісабонське, Дрей Мадера. Ну, тобто це такі моменти, портвейни різні. А от, причому, ну тоді це зрозуміло, що портвейн кращий, да, там, ну, або звичайний. І от шампанське. Кліко, ну я не знаю, я собі сьогодні кліко не купую. Просто мені жалко грошей. Але тоді, вибачаюсь, кліко Верле 4 рубля, кліко Розове 5 рублів, кліко Кремат 5 рублів, ну і таке ще дивовижа бургундське шипуче. От. Ну, далі десертні Малага, Мускат, Пакарет, не знаю, що це таке, угорське. Причому угорське звичайне, угорське старе і токайське від Джорджа. О, мабуть, це все ж таки якийсь постачальник або виробник. Так що, бачимо, асортимент великий. Це я вибирав з різних закладів, які тоді торгували. Тобто кожний був налаштований торгувати свої ресторації особливими якимись винами, які йому або підходять, або він має якісь там друзів-приятелі, щоб можна було купувати там якось дешевше. От взагалі середина 19 століття, вона показує, що ніяких проблем, да, з вином не існує з одного боку. Тобто його там різна кількість, але як же розібратись, да, в цих моментах, чому саме вино там користувалось таким попитом, хто його там купував, де, як, тільки через, знову ж таки, судові справи. І найкраща судова справа – це коли людина, ну, по мілочі, тобто дрібничка якась, от прийшов граф там Гейден, у готелі покуштувати. А йому там дали якусь фігню, а грошей взяли 1 рубль серебром. Ну, то ж на його смак. А це ж граф, ну як же ж так? І він починає писати в губернське правління. Ну, а це, ну, що провінція Харків, тут починаються там всі переписки туди-сюди. Чим більше переписок, тим краще ти розумієш ситуацію, тим більше деталей, подробиць і різних смачних історій. Ну і нарешті те, що мене повергло в шок за моє життя, те, що у нас у Харківській області, сучасній, у Новій Водолазі не тільки вирощують виноград, а ще й виробляють вино. Це взагалі вбило мене на повал. І сьогодні гостем буде нашої вечірки пан Антоне, який виробник вина у Харкові. І я хочу вам подарувати свою книгу «Цегельні Харківської губернії», натякаючи, що ми з вами повинні зробити книгу про гончарство, все ж таки, в Новій Водолазі. Закласти першу цеглу. Да. Ну от, пане В'ячеславе, які у нас далі... Я би хотів би трішечки резюмувати те, що я почув. Тобто в мене ж були питання відповідні. І я хотів би спитати і у вас, і у громадськості. Я так розумію, в Харкові в 19 столітті була так звана доброчинна корупція. Ну, я про вино ж, так? Вони ж завдяки, з вином, цим, да. От завдяки цим людям Харків... пізнає, що таке єврейські купці, що таке смачне вино. Вже у 1820-ті роки вони ж опинилися у нас за чертою оседлості, тобто з 1804 року взагалі не мали змоги проживати у Харкові. І вони весь час приїздили тільки в Харків під час ярмарок. Більше їм тут залишатись було не можна. І вони ставали певним чинником, тому що привозили контрабандні товари. Так от, вино було першим в списку контрабандних товарів, які привозили єврейські купці. О,
І от тепер від цього, відштовхуючись і згадуючи те, що ви нам попередньо розповідали, я вам хочу сказати, що нічого не змінилося в Харкові. От на 100%. І зараз будемо аналізувати, я вам скажу, що воно так само і є. Починаємо з тої карти ВІН, яку ви нам сьогодні озвучили. От дивіться, все те є зараз тут. От гарний ресторан, він має в себе в карті Бордо, Бургундію, Шампанське, Рейнське. До речі, от ця Німеччина, яку ви згадали, це назва... Йоханнесберг. Йоханнесберг. Це назва місцевості, теруару. Тобто звідти найкраще вина. Вони також є в Харкові. Далі. Драматична історія з прийняттям нашого рідного. От в Харкові вона завжди була такою. І вона залишається такою і досі. Ми намагаємося не то, що її ламати, але міняти. І ось коли нам кажуть, обов'язковими були вина, і ми чуємо перелік, і там немає якого вина? Кримського. І я вам скажу зовсім також і сьогодні. В Харкові ви небагато знайдете ресторанів, де ви побачите якісь цікаві українські вина. Я б мріяв, якщо б у нас на законодавчому рівні було прийнято і, як там з мовою, 80% віщання, то українська мова. І ось так би, ну, хоча б 15% українського вина. Зараз багато вже чудових зразків є українського вина, які можна вже пропонувати гостям, і вони будуть залишатися, ну, задоволеними. І наступне, останнє, ну, з приводу контрабасу чи контрабанди. Ну, можливо, зараз простіше стало, тому що, слава Богу, законодавство помінялося, і сьогодні легально завозяться, ну, 99% вина. А от що стосується невіри, підозри харків'ян, ну, тобто, як вона була сформована? Шановним людям взяли і продали, яке вино розбавлене. І кожного разу, на кожній дегустації, на кожній зустрічі, я чую питання, а це справжнє вино? А це не ви його розлили? А нічого ви там не додали? Справжнє вино. В доказ цього, з приводу справжності вин і коли вино фальсифікують. Ось таке вино, як Йоханнесберг, от, скоріш за все, його візьмуться фальсифікувати, тому що там можна заробити. А що стосується вина, яке ми знаходимо з вами, звичайно, в супермаркеті або в винарні якоїсь, в крамниці, ну, це ординарне вино. Його сенсу нема фальсифікувати, тому там можна довіряти. Особливо, якщо ви там спілкуєтесь з якимось сомельє чи кавістом, і зазвичай задоволені. Тому Харків, на жаль, докорінно він, ну, не змінюється. Він такий і є, що стосується вина. Але намагаємося змінити. І сьогодні доказом того, що зміни є, присутність пана Антона. Він сьогодні буде коментувати своє вино трішечки пізніше. А я хотів би ще одне питання вам поставити, пане Андрію. Скажіть, будь ласка, а чи були виноградники в Харкові, в Слобожанщині взагалі? Виноград вирощували. Вирощували, ну, спочатку царські, це 17 століття, але дуже невдалі опити. Ми бачимо, що доволі значна кількість людей займалась цими виноградниками. От в Ізюмі, в Чугуєві, це саме такі відомі. А потім вирощували вже у другій половині 19 століття у маєтностях дворяни. Стосовно винограду взагалі, як такого, то його було доволі багато. Його привозили купці ще з, ну, перші відомості про виноград у Харкові. 1764 рік, а може воно ще і раніше торгувалося, тобто це просто вказано. Да? До речі, дуже з великою кількістю інших там фруктів, там спецій, тобто привозили все підряд. Греки були дуже вдалими торговцями, тобто могли продати що завгодно, треба тільки було українця показати, що з цього можна зробити. Тому використання, скажімо, там в різних продуктів було дуже велике. Стосовно, у вас ще було смаків. Так. Да.
Ну, смаки теж, розумієте, які справи в архіві, я вже неодноразово казав. Нічого доброго там не буде. Як дуже гарно жили люди, ви не зустрінете. І якщо ми зустрічаємо справу про якесь там вино, там щось таке, отруєння, чи якась там бійка, там, ну, от одразу згадується, що посварились чоловік і жінка, десь там в гостях, він схопив вино зі столу, там графіні воно було, і там плеснув на неї. І коли плеснув, побачив, що це вино не справжнє, там, ну і переключився на хазяїна. Тобто таких моментів буде багато от, зустрічатись, але ніхто не буде казати, ой, яке там дуже класне, цікаве вино ми попили. Тільки мемуари, тільки якісь там спогади, але це дуже маленькі такі вкрапління. Дійсно, що смаки були інакшими. Взагалі інакшими. Тобто будь-що ми не візьмемо. Ну, от, скажімо, сьогодні ж вино, от коли там грузини пишуть, безсульфатне, да? Так. Тобто за старою там технологією, десь в горах, там оцих... Квеврі. Да. От, я куштував цього вина, я не зрозумів, але дуже було приємно, що людина моя привезла, тим більше там написано, скільки пляшок взагалі зроблено. І це не дуже велика кількість. Але, да, і тоді ж було так скрізь. Так. Тобто вино, воно було інакше. Мене час бентежили, а як же вони везли на кораблях вино в бочках, а вдруг так. Якісь проблеми? Ну, щодо зберігання, сульфат, ну, це консервант, сухих і не солодких тоді не було? Було, безліч. Волозькі вини всі були сухі. Не було там вин, які були, тобто не зустрічається взагалі такого поняття, щоб були креплені вина з Волохії. Ну, просто солодке і міцне зберігається, ну, краще, довше. Це ви зрозуміло, це архіпелажські, ті, що доставляли з Дивіться, Греції. Справа в чому? Справа в тому, що завжди була проблема, а як же ж дійсно законсервувати вино, нібито воно повинно бути і живим, і не стати оцетом. І різні технології використовувалися, ну, це скільки вже вино? Вино 9 тисяч років. Як воно виникло, як є вже докази того, що воно існує. Два основних консерванта, які були в ті часи. Це смола, як не дивно. Другий консервант – це оливкова олія. Чому оливкова олія? Коли воно заповнювалося чи в амфори, чи в інші діжки, то зверху наливали оливкову олію, яка що? Вона попереджувала оту оксидацію, яка створювала з вина вже не воно. І уявляєте, це ж все одно так чи інакше домішувалося. Сьогодні ви можете приїхати в Грецію і спробувати ото вино, яке, ну, скажімо, нагадає стародавнє грецьке. Це ріцина. Там досі додають в неї смолу. От ви відчуєте, що таке консервація в ті часи. Але вже в 19 столітті завдяки пану Пастеру вигадали, що ж зробити. Ну, по-перше, він зробив для них дослідження і вирішили, давайте ми пастеризувати вино. Але вбивали таким чином вино. І всі винороби сказали, ні-ні-ні, послухайте, ну, воно ж не живе. Але ж дослідження були, і з'ясувалося, що можна з цим впоратись. Яким чином? І ось і стали використовувати сульфати сірки. Таким чином законсервували таким чином вино. Що стосується грузинської технології? Це, знову ж таки, прадавня технологія, і завдяки цій технології ми можемо звати зазирнути на 9 тисяч років. Чому? Тому що там є всі природні консерванти, які можуть бути. Вони зброджували вино таким чином, що вистачало природних консервантів для того, щоб воно не псувалося. Але воно на виході дуже-дуже сильно відрізняється від сучасного звичайного вина. Да. Тому коли вам врешті-решт нальють келих такого вина, і ви з закритими очима не будете бачити, що ви будете дегустувати, ви будете думати, що це червоне вино, а це біле вино.
Ну, ось такі смаки. Тому, взагалі-то, світ вина, він безмежний, тут ми можемо провести з вами до завтра. Вина, правда, до завтра не вистачить у нас, але так, щоб скласти уявлення, що таке сучасне, хвилиночку, сучасне виробництво, більш того, от пан Андрій був здивований тим, що є слобожанське виноробство. Я колись також був здивований, десь 10 років тому, коли познайомився з виноробами з Слобожанщини. І сьогодні один з них у нас присутній, і ми обов'язково прокоментуємо. Ну, дружина то, моя, Йоханні Тер, коли спробувала, вона іншого чути нічого не хоче. Шардоне, яке пан Антон робить, вона вважає кращим, ніж вчорашнє шабо. Тобто вона відчиняла там пляшку, щоб звірити. От. Тому дійсно цікавий момент. А ще таке питання до вас з приводу ціноутворення. Ну, я зрозумів, що це не дешеве задоволення, а в порівнянні з іншими алкогольними напоями, ну там міцними. Тобто, ну там пляшка вода і там пляшка там горіхи. Коньяк, пляшка дуже старий, 2 рублі 50 копійок. Тобто і ром 2 рублі 2 рублі просто, або 3, або саме краще 4. От хотілося б вірити, що коньяк був саме той коньяк. А то в Радянському Союзі ж ви пам'ятаєте, коньяком ну, було все. І от пиво портер 2 рублі за пляшку. І або стакан вина Сантурінського 10 копійок, і стакан горілки 10 копійок. Ну, ефекти різні там, мабуть. Ну, ціноутворення, я вам скажу так, взагалі-то цікава тема, особливо якщо співпоставляти з сьогоднішньою ціною, тобто простежити інфляційні процеси і зміну. Але мені здається, от то, що ми сьогодні почули, це відповідає той цінності, яка і була, і залишається на це вино. Бо пляшка гарного шампанського сьогодні в Україні це 30, 40, 50 і вище до доларів. Ну, тобто все нормально. Пане Антоне, ви щось хотіли запитати? Два питання. А не знаходили ви в архівах згадки якісь про монастирські виноградники на території там, Слобожанщини, або про реалізацію, або використання ними там, ну, власного вина? Тому що я знаходив в різних документах, що буквально на кожному винограднику, в кожному монастирі, в кожному монастирі були свої виноградники, вони називались виноградні сади, і от, зокрема, Зміцький називається, там, на Казача гора монастирі, там у них було, по-моєму, 2 виноградних сади. Ну, жодних згадок про те, що саме вони виробляли вино, ми не зустрічаємо. Поки що такого не було. В маєтностях поміщицьких вони вирощували виноград, ну, для чогось, для чого. Хто його знає, для чого вони вирощували. Тобто немає описів, щоб вони робили вино там на продаж. Можливо, вони його робили для себе, для приятелів, друзів, знайомих. От, це теж окремо. Ну, як ви починали, пане Антон? Що стосовно монастирів, то те, що я зустрічав найкраще вино на території Слобожанщини, його робили з Порічки. Ну, плодова ягідна. Так, да, тобто і це вважалось монастирське вино. Я спочатку думав те, що зустрічається, що вони пишуть вино-вино. Зрозуміло, що це не горілка, особливо, коли мова там йде про Хорошевський дівочий, там, дівочий монастир, то там, звісно, яка горілка. От, і вони виготовляли вино з Порічки, це відомо. Але щоб з винограду я поки не зустрічав. Ну, я також вивчав питання по Чугуєву, колись ми там робили презентацію. І дійсно є плани виноградників, які там були, і вони збережені. І мова йдеться про що? Про продаж винограду і про те, що виноград ще й до того везли в Москву. І мені дуже подобалось, як його консервували, тобто як його довезти. Уявляєте собі, з Харкова, скільки там, 700-800, в діжках заліти патокою або медом, і таким чином його довозили аж до Москви. А що стосується от виробництва вина, відверто не чув. Більш того, я вам скажу так,
Справа в тому, що ще до ще в 9-му, 8-му столітті, 7-му виноград вирощували на таких широтах, як Шотландія і Британія. А потім виникло так зване на декілька століть похолодання. І зона виробництва винограду взагалі помінялася. Що зараз відбувається також, ми знову теплішаємо. І завдяки цьому ми можемо виробляти і вирощувати виноград, і виробляти з нього вино тут, в наших широтах. Що є от доказом вироби пана Антона. Ну, на цьому ні, була звідти і продавала. Звідти погребці були для продажу взагалі та оптом і в роздріб. А те, щоб покуштувати, це вже додатково, тому що ну, людина може хоче спробувати там спочатку. Ці пляшки, вони там існували у продавця, тобто не те, що приходив зі своєю тарою. Стояла плочка, з якою розливали. Да. Тобто людина спробувала і йому... Да. Ну, послухай, пляшка це ж коштовна історія взагалі то. Та. Ну, так. Якщо людина купує вино, то йому і пляшка не дуже проблематична. Мені здається, ну, такий домашнє споживання, не трактирне, не шинкарське споживання вина, ну, десь я читав, що воно виникло в ті часи, коли держава монополізувала торговлю алкоголем. Ну, це ж це вже наприкінці. Так, це спочалось з горілки. Ну, тобто герберги, де можна було торгувати на будь-кому. І, до речі, Харків був центром торгівлі горілкою, де віддали на відкуп саме козацькій старшині, а не воєводі, який повинен збирати ці гроші і відправляти кудись там, на Москву там, чи кудись інакше. Так що наше місто таке особливе трішки. Ну, ми закінчили офіційну частину. Я думаю, так, що тепер можна перейти до святкування того цього дня. Дякую за увагу. Дякуємо вам.